Бориса Тарасюк. Дорогі друзі, сьогодні тут, в Україні, перебуває литовська делегація на чолі з міністром закордонних справ Литви Лінкявічусом. Зараз ця делегація на чолі з міністром знаходиться десь серед вас. Вони роздають подарунки, теплі шерстяні рукавички. І це є таким виразом солідарності і підтримки Євромайдану, українських патріотів. Дорогі друзі, давайте привітаємо литовську делегацію на чолі з міністром закордонних справ Лінкевичусом, який знаходиться тут серед вас. Литовською дякую буде Ачу. Слава вам, слава Україні!